Вітаю! Мене звати Анастасія Мальцева, я старший юрист податкової практики адвокатського об'єднання «Клочков та партнери» та керівник напрямку оскарження зупинення реєстрації податкових накладних. Запрошую вас взяти участь у курсі з податкового права «Tax Law Pro». У цьому курсі будуть розкриті основні напрямки оподаткування з наданням актуальної судової практики. Я буду вести для вас лекцію з оподаткування юридичних осіб податком на додану вартість. Відносини у сфері ПДВ є полем для зловживання недобросовісними платниками податків. Так як ПДВ є ефективним джерелом наповнення державного бюджету, податкова приділяє особливу увагу з нарахування та сплати ПДВ. У зв'язку з цим платники податків постійно стикаються з донарахуванням ПДВ та оскарженням рішень податкової. На лекції ми розглянемо основні положення оподаткування ПДВ, роботи системи електронного адміністрування ПДВ. Також ми дізнаємось основну проблематику платників ПДВ у відносинах з податковою, порядок та практику оскарження її рішень. Долучайтесь до курсу, буде багато пізнавальної та практичної інформації.